Неочікувані зміни у термінах будівництва Дніпровського метро. Відтак, комунальники планують закінчити роботи у грудні 2024 року. Принаймні так заявив заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Я нагадаю, що у Дніпрі досі триває будівництво трьох нових станцій метрополітену – театральної, центральної та музейної. Попередньо відкрити їх планували у кінці цього року. Проте строки довелося посунути на 2 роки – до кінця 2023-го. Лисенко пояснює затримку тим, що місцева влада довгий час не могла отримати від урядовців дозволи на вибухові роботи, потрібні для зведення тунелів. Відповідно, підрядник, турецька будівельна компанія «Лімак», працювати не міг. Однак і після відповідних узгоджень завершення забудови довелося відтермінувати знов. Цього разу через те, що погано піддається порода, а також зміни в концепції та дизайні станції. У нас на сьогоднішній день в среднем проходка метрополітена составляє порядка від 160 до 170 метрів в місяць. Тобто в деяких забоях з одного взриву виходить проходки от метра до 2, а от если, например, там брать в направлении ЖД вокзала, к сожалению, один взрыв – это 40, ну, 50 сантиметров. Mm-hmm. То есть все зависит от породы. Если бы мы получили разрешение на взрывы 1,5 года назад, то я считаю, что на сегодняшний день уже было бы выполнено порядка там 70% от всех выполненных работ.